Порцелянову композицію «Зимовий дворик» підняли з фондів обласного краєзнавчого музею. Тепер відвідувачі можуть побачити скульптури, виготовлені на Полонському заводі художньої кераміки у 1986 році, розповідає наукова співробітниця музею Світлана Крижановська. Показує авторський екземпляр. Саме цю передав нам автор Албул Валерій Вікторович. Свого часу, так, і це є повна композиція, розпис, який використовується, це надглазурний і підглазурний. Цікаво, що автор використовував обличчя жінки, своєї коханої дружини. Кожна з міні-композицій відображає зимові розваги. Ось, скажімо, перша композиція, де мама із дитиною ліплять сніговика. Поруч дружина з чоловіком та собачкою прогулюється гарним зимовим днем. Ближче до нас бачимо дівчинку, яка ліпить на сніговика. Щасливі діти, які граються у зимовий гарний день. Цю скульптурну групу передав музею сам автор, каже Світлана Крижановська. Крім неї, мають іншу неповну. Її подарував музею відвідувач. В даному випадку збереглося тільки дві міні цих композицій із чотирьох. Оці кумасі. Подивіться одяг, подивіться їх подружні спілкування, їх зачіски, їх хустинки. Зараз зовсім інші жінки, дівчатка, яка вона гарно виконана, да, гротесно виконана. І нагадує всім дитинству. Хлопчик. І оце шкідник. Птах допомагає цьому хлопчику ліпити снігову бабу. Той же зимовий дворик, тільки тиражний, без сусального золота і в інших тонах, зберігає у власній колекції дослідниця історії українського фарфору Людмила Романюк. Така, каже, близько 40 років тому була у вільному продажу. Дворик дуже популярний. Ідея його створення належить Наталі Албул, дружині. Відобразили вони в цьому своїх двох хлопчиків, їхніх синів. Отут вони всі показані. А той, що вже йшов тиражний, це вже були останні роки заводу, то вже нема золота, тут упрощено, змальовано. У такому варіанті, каже колекціонерка, Полонський завод тиражував дворики упродовж 10 років, доки не збанкрутував. В особливому виданні дослідниця впорядкувала відомості про колекції порцеляни. Хмельницький обласний краєзнавчий музей, він володіє унікальним варіантом. Це із культурної групи, це авторський варіант в розписі, розписала його Наталя Албув, а створив його Валерій Албул. У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї, за словами Світлани Крижановської, зберігається майже 1000 скульптурних композицій виробництва скульпторів і художників заводу Полонської художньої кераміки. Усі вони, каже, потрапили до фондів музею після закриття підприємства. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.